Монастирський острів – місце сили Дніпра. У місті гіди проводять безкоштовну екскурсію. Маршрут пролягає парком Шевченка. Мандрівникам розкривають його таємничі і містичні історії. Як потрапити на екскурсію та які відгуки від відвідувачів – далі розповімо. Одним із перших маршрутом екскурсії «Монастирський острів. Місце сили Дніпра» пройшлися вимушені гості. Люди з різних куточків України, які, тікаючи від війни, зупинилися тут, у Дніпрі, дізналися про його таємні куточки. Приєдналася до екскурсії і пані Тетяна. Вона рік тому переїхала з родиною з Маріуполя. Дуже цікава екскурсія, дуже багато дізналися про парк Шевченка, про «Монастирський острів». Ми часто сюди ходимо гуляти з дитиною, кожного вечора майже. Ось. Екскурсія дуже сподобалась. Учасникам екскурсії під час прогулянки розповідають про унікальність геологічного рельєфу острову, історію місць сили та видатні події, що відбувалися упродовж століть на Монастирському. Людям особливо потрібна зараз сила. І в нашому місті, і особливо на Монастирському острові, який є серце, душа нашого міста, є такі місця з особливою енергоінформаційними зонами. Це особливі рослини. Я показую ті рослини, яким понад 1000 років. Це наш український кристалічний щит і граніти, яким до 4 мільярдів років. Екскурсії Дніпром влаштовують співробітники туристичного інформаційного центру міста. Кажуть, мета, аби переселенці більше дізналися про місто, яке їх прихистило. Екскурсія – це ще й гарний комунікаційний майданчик. Адже серед екскурсантів багато людей з Маріуполя, Краматорська, Сєвєродонецька та Херсона. Ми вважаємо, що це досить такі важливі заходи, оскільки, окрім того, що ми дізнаємося історію міста, окрім того, що ми отримуємо таку фізичну активність, ще й це прекрасний комунікаційний майданчик абсолютно для всіх, як для дніпрян, так і для гостей міста. Ми будемо продовжувати проводити подібні заходи. Наступну екскурсію у туристичному інформаційному центрі анонсують вже на 27 червня. Подробиці заходу шукайте на офіційних сторінках у соцмережах центру. Вікторія Вахрушина, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».